Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжимо говорити про головні теми на цю мить. Збройна агресія Росії проти України стала головною темою перемовин між лідерами Франції та Китаю. Вчора президент Франції Еммануель Макрон прибув з офіційним візитом до Пекіна, де зустрівся із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Очільником КНР Макрон закликав, цитую, «привести Росію до тями». Сі Цзіньпін у свою чергу наголосив, що і Франція, і Китай є стійкими прихильниками багатополяризації світу та демократизації міжнародних відносин. Про це повідомляє Суспільне медіа. Більше про це будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку віце-президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку і вам. Пане Олеже, в попередній нашій розмові ви сказали, що Китай взяв місію миротворця на себе у цій зустрічі, але чи є він миротворцем, ви сказали, що буде зрозуміло пізніше, після цієї зустрічі Макрона та Сі Цзіньпіня. Чи є у вас розуміння, чи дійсно Китай таки взяв на себе цю місію? Я підтверджую свої слова про те, що Китай перехопив ініціативу від Росії. Фактично тепер всі їздять до Пекіну. І це факт, а наслідки ми побачимо після того, коли завершаться всі раунди спілкування. Ну, я думаю, що це не останні 100%. І тоді ми побачимо, як Китай відреагує в бік Росії. Чи він зміни риторику з тієї, яка не влаштовує Україну, про те, що там якийсь конфлікт у нас, чи точно не війна, тому що Китай жодного разу не назвав. Але це слова, а тепер потрібні дії. Як на мене, Китай досягнув того, що хотів, з ним говорять. І це, можливо, була одна із основних причин в долучання або імітування Китаєм миротворчих ініціатив. Пане Олеже, ось після зустрічі Сі Цзіньпін сказав, що Китай твердо прагнутиме просування мирного діалогу та політичного врегулювання. Ми готові разом із Францією звернутися до міжнародної спільноти із закликом зберігати стриманість. Власне, що означають ці слова Сі Цзіньпіня «зберігати стриманість»? Ну, бачите, знов грають в слова. Як на мене, очевидним є те, що Росія себе веде, якщо вже китайською риторикою, дуже нестримано. Але я думаю, що все-таки Китай говорив зараз не про Росію, він все-таки говорив про той клятий Захід. Тобто, скоріше за все, це сигнал Сполученим Штатам, що вони мають менше допомагати Україні. Я можу так інтерпретувати. Тому поки що мене риторика Китаю не влаштовує, тому що мирні ініціативи – це дуже добре. І всі хочуть миру, але Україна хоче миру на певних умовах. Тобто вони чітко озвучені президентом і будь-яким послом, який знаходиться за межами держави, про те, що Росія має вийти за межі наших кордонів, про вивести війська, а потім, можливо, будуть якісь перемовини. Тільки це перша умова, яка має бути виконана, і на це повинен педалювати весь світ, в тому числі і Китай. Поки що від Китаю я не бачу таких дій. Там лунають якісь конспірологічні версії, начебто там Путіну це казали, але ми не бачимо жодних реакцій, якщо навіть китайський лідер з російським диктатором спілкувався з цього приводу. Ми не бачимо наслідків. І поки що я не бачу готовності Китаю все-таки бути дійсно миротворцем. Миротворчість Китаю має бути в союзі з цивілізованим світом. Але для Китаю цивілізований світ – це все-таки антагоніст. Тому що Китай – це автократія, а він спілкується останнім часом, ну, за виключенням Путіна, з диктаторами. Як ви вважаєте, пане Олеже, що щось може змінити цю політику Китаю стосовно російсько-української війни? Які аргументи можуть бути, щоб ця риторика змінилася? Чесно кажучи, я не бачу підґрунтя для того, щоб Китай змінив свою позицію. У нього вона чітка і зрозуміла, і тут навіть не треба дуже далеко ходити. Китай хоче, щоб з ним говорили, і щоб Захід не заважав йому в територіальних питаннях. Тобто по Тайваню, він хоче повернути Тайвань в той чи інший спосіб і продовжувати бути одним із гегемонів політичних. Тому я поки що не бачу, що Захід знайшов ключі до Пекіну. Він є намацування, можливо,
знову ж таки, Захід вивчив помилки спілкування з Путіним напередодні війни, так? Тому здається, що Захід зараз просто хоче Китай на певний час хоч перетягнути в площину перемовин. І це якраз вигідно і Китаю, тому що Китай хоче, щоб з ним спілкувалися, і Заходу, який усвідомлює, що це йде, як на мене, можливо, я помиляюсь, все-таки боротьба за час, а не за результат. Як ви вважаєте, пане Олеже, чи не переоцінюємо ми вплив Китаю на зовнішню політику Росії? Чи справді може Китай повпливати на Путіна? Я з вами згоден, що це теж така, знаєте, мрія або міф про те, що хтось може вплинути на Путіна. Ми бачимо, ну, знову ж таки, я суб'єктивну оцінку висловлюю, але от давайте проілюструю. Їде лідер Китаю до Росії, разом з Путіним говорить про неможливість застосування ядерної зброї в будь-якому вигляді, навіть в вигляді залякування. І тут нехто Путін, ну там я вже не пам'ятаю, через який чисто термін, там, через декілька днів, скажімо так, він каже, що я буду розповсюджувати ядерну зброю, розміщу її в Білорусі. Ну от тоді питання, чи вплинуло Китай, навіть коли це було озвучено, на позицію Росії? Мені здається, ні. Десь всередині Росія, Путін боїться Китаю. Але все-таки я схиляюся до того, і це показує, ну, повномасштабне вторгнення, про те, що все-таки Путін, як кажуть росіяни, себе на умі, і з цим розумом є дуже великі питання. Тобто він живе в своїй якійсь інформаційній бульбашці і все-таки себе ще вважає державу номер один, до якої мають прислухатися, яку мають боятися. А ситуація вже давно змінилася, він цього не бачить. Ви раніше в розмові з нами казали, що Китаю невигідна велика поразка Росії, тотальна поразка Росії. А чи може Китай отримати якісь дивіденди від продовження російсько-української війни? Чи вигідна ця війна Китаю? Вона йому вигідна, скажімо так, в першу чергу економічно. Тому що це, я знову ж у вас, здається, казав, що це бензоколонка, в якій бензин вже дуже дешевий, і ціну встановлює той, хто купує, а не той, хто продає. Тобто Китай в цьому сенсі, ну, енергоресурси отримує майже задарма і на своїх умовах. Це немало для економіки, тому що енергоресурси – це кров економіки будь-якої країни. Але я, знову ж таки, суб'єктивно оцінку висловлю, для Китаю вигідна війна, яка буде заморожена. Тобто Росія залишиться імперією, яка буде слабшати прямо на очах, але вона залишиться на якийсь певний час. І, ну, все-таки це автократія. Тобто ця автократія не рухне в один момент. І буде продовжувати жевріти, буде якось намагатися там загравати з тим же Китаєм, з іншими країнами. Отака війна, я думаю, вигідна Китаю, але не така, як зараз, тому що, ну, всі бачать, зрозуміло, що це оптимістична оцінка, рано чи пізно, не буду називати терміни, війна закінчиться перемогою цивілізованого світу. Тому що зараз все-таки, я погоджуюсь з росіянами, що вони воюють з усім світом, з цивілізованим Заходом, так, на території України. Можливо, так і є. Тому Китай бачить, що це може закінчитися поразкою, а якщо буде зруйнована ще одна автократія, Китаю дуже невигідно, тому що це сигнал для цивілізованого світу про те, що автократії можуть відійти в минуле і не таке далеке. Як ви вважаєте, пане Олеже, як далі будуть розвиватися стосунки колективного Євросоюзу і Китаю? От ви сказали, що Китай – це автократія, Європейський Союз – це демократія. В той же час для Китаю Європейський Союз – це величезний ринок збуту. І тут такий виходить конфлікт інтересів.
А тут не конфлікт інтересів, розумієте, там, де гроші, там іноді якісь цінності відходять, ну, не моральні маю на увазі, а от просто такі політичні навіть, вони відходять на інший план, тим більше, що процеси можуть відбуватися паралельно. Давайте згадаємо Росію. Росія готувалася до війни і все-таки торгувала в той чи інший спосіб з Заходом, використовувала надбання, там інтелектуальне, технічне Заходу, але продовжувала готуватися до війни, яка мала на меті не лише Україну, а взагалі Захід. Тому тут нічого дивного немає, що автократія підживлюється за рахунок розвинутих демократій, а думає про знищення цієї західної цивілізації, ну, як мінімум, у вигляді Сполучених Штатів. Пане Олеже, дякуємо вам за вашу аналітику. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Ну, а ми продовжимо після короткої паузи.